Нова схема теплопостачання у місті Суми мала з'явитися у 2017-му. Згідно чинного законодавства, оновлювати її слід раз на 5 років. Відповідно до цього документа формується політика теплопостачальних підприємств, зокрема у розрахунках тарифів. Відповідно до вимог статті 26 закону України про теплопостачання, проєктування, будівництво, реконструкцію, у тому числі розширення, технічне переоснащення та модернізація об'єктів у сфері теплопостачання здійснюється на основі схем теплопостачання, державних будівельних норм та нормативно-правових актів. Зокрема, в межах міст з населенням понад 20 тисяч все, що планується та здійснюється у сфері централізованого теплопостачання, повинно виконуватися відповідно до заходів, передбачених в затвердженій схемі. Слід зауважити, що у першу чергу відповідно до схеми формуються інвестиційні програми і тарифна політика теплопостачальних підприємств. До речі, схема повинна затверджуватися кожні 5 років. І дуже прикро, що сьогодні в місті Суми з 2017 року до сьогодні відсутня схема теплопостачання. Всі попередні гарантії Сумської міської ради щодо завершення останнього етапу розробки схеми у 2018 році не реалізовані, що на сьогодні є порушенням вимог, по суті, чинного законодавства. У нас є 3 відповіді НКРКП, де чітко це написано. Тому, якщо нема схеми, то тарифи є необґрунтовані у відповідності до норм закону. Це щоб кожен мешканець знав, що ті вихідні дані, які лягли в розрахунок тарифа, Сумської міської ради, виконавчим комітетом було взято зі стелі, тому що схеми нема. Була б схема, тоді б ми могли розсуждати, а правильно чи неправильно, так схеми нема. Крапка. Це перше, що я хочу сказати, який наслідок так називаємо соціально-економічний. Другий варіант. Коли аналізувалося Інститутом технічної теплофізики Академії наук, ті вихідні дані, які були отримані в процесі розробки схеми теплопостачання, вони прорахували розрахунковий оціночне максимальне теплове навантаження. Тобто вони попиталися по тим даним прорахувати той об'єм енергії теплової, який потрібен місту. Так от, оказалося, по їхнім розрахункам, у нас він составляє 153 гігакалорії, що вдвічі більше, ніж показується по звітності суми теплоенергії. Міська влада, запевняє активіст, завищує план з виробництва теплової енергії. Окрім цього, без схеми теплопостачання у місті заборонено технічне переоснащення, реконструкція або ж будь-яке проєктування теплових мереж. Зачем же ми тратимо мільйони, десятки мільйонів на утеплення, на економію енергоносіїв? А зачем? Тоді ж треба, щоб уменьшалось навантаження, а воно увеличують. Тобто все тільки для тарифу. Замовником схеми є департамент інфраструктури Сумської міської ради. Виконавцем – фахівці Сумського державного університету. Роботу над документом вони розпочали у 2017 році і вже виконали 3 етапи. Проте через відсутність вихідних даних продовжити її не можуть. Серед основних відсутніх даних головних – це схематичний план міста з нанесеними на нього фактичним існуючими будівлями, які є на нинішній момент. Тобто на момент завершення розробки схеми. Тому що те, що нам надалось було раніше, воно містить в собі лише будівлі 2011-2012 року. З того часу багато чого змінилося, і, в принципі, це не дає нам змогу розрахувати відповідно теплові навантаження. За інформацією міського управління архітектури, відтоді майже нічого не змінилось. Дійсно, в управлінні архітектури існує станом на 12-й рік опорний план. Він суттєво не міняє. І що стосується забудови, яка там розбудовується нашими забудовниками, Федорченка, там, іншими, Сумбуд, вони, якщо ви знаєте, в основному, а не то, що в основному, 100%, є автоматизовані на газу. Ніхто за останні 10 років, я, мабуть, не знаю такого дому, що підключився до системи централізованого теплопостачання. Всі нові будинки, вони обладнані індивідуальними котлами і автономним опаленням. Питання тоді виникає вже в мене логічно і в будь-якого, мабуть, нормальної людини, а звідки тоді в 2 рази збільшено навантаження сьогодні на центральні системи. Тобто і фактично, знову ж таки, маємо сьогодні закладений в тарифі, незрозуміло, звідки взяти навантаження збільшення в 2 рази.
У серпні минулого року, говорять фахівці СумДУ, департамент інфраструктури уклав з ними повторну угоду, згідно з якою протягом 90 днів мав надати вихідні дані. Але і цього разу інформацію науковці не отримали. На сьогодні міська рада надала лише 20% від усіх необхідних даних. У нас немає ні міського голови присутнього, ні першого заступника, ні профільного заступника. Сьогодні обласна влада з боку депутатів обласної ради, керівництва обласної державної адміністрації сьогодні намагаємось впливати на департаменти управління міської влади для того, щоб вони виконували свою функцію і задача по місту Суми була вирішена. Питання навантаження – це все питання, які тарифи. Якщо ми говоримо про людей, якщо ми турбуємось про людей, і міська влада турбувалась би про людей, то питання зменшення тарифу лежить абсолютно в їхніх повноваженнях і лежить в цій схемі. І затягування процесу, я аналізую, ми в 2018 році проводили перевірку делегованих повноважень Сумської міської ради по всім напрямкам. І пройшло якраз 2 роки після попередньої перевірки, яка була на початку 2016 року. І за ці 2 роки ми проконстатували, що ті рекомендації, які були надані, ті порушення, які були знайдені, вони за 2 роки не виправляються. Тобто системно ніхто в місті Суми не то, що не працює, а навіть не намагаються працювати. І коли виникла проблема по котельні північного промвузла і по теплопостачанню в місті Суми, на кожній нараді, я це помітив, на кожній апаратній нараді, тут був присутній міський голова і профільний заступник. Як тільки питання за допомогою обласної державної адміністрації було виникло, сьогодні ми спостерігаємо уже кожного разу пусте місце. Останній раз на початку грудня ми тут зібралися, була дана обіцянка, що до кінця року вся інформація буде надана, домовилися, пожали руки і сказали, що окей, якщо потрібна підтримка, ми будемо далі допомагати. Сьогодні ми, як обласна влада, ту домовленість виконуємо і ми цю підтримку сьогодні мешканцям міста Суми здійснюємо. А оці 3 пусті крісла говорять про те, що перші керівники міста Суми абсолютно не зацікавлені. Ситуація із теплопостачанням у місті Суми має низку невирішених проблем, говорять в обласній адміністрації. Котельня північного промвузла, яка є власністю СНВО, через борги підприємства має ризики у будь-який момент не отримати ліміти на газ і зупинити роботу. А це понад 70 тисяч сумчан без теплопостачання. Тож на сьогодні слід шукати альтернативу котельні, говорять посадовці. Коли розглядали, наші фахівці розглядали відповідну схему теплопостачання, ми зовсім не побачили перспективу заміни, заміщення альтернативних джерел щодо північного котельного і північного промислу. До речі, зазначити, що та робота, яка проводиться самою міською владою, вона недостатня з керівництвом самого заводу. Я впевнений, що треба наполягати на зустрічах, наполягати з керівництвом заводу, з півбесідами, з нарадами, з якимись проводити відповідні наради щодо відповідного питання. Але на теперішній час я бачу, що таких питань майже не проводяться. І сьогодні міська влада трактує пункт виконання відповідного закону про місцеве самоврядування зовсім по-іншому. Тобто вони трактують так, що вони відповідають тільки за установи комунального призначення. Це зовсім не так. І трактація закону про місцеве самоврядування вам забезпечують виконання і надання відповідних послуг, як з газопостачання, як з теплопостачання належної якості всіми мешканцями на території вашого міста. Тому, якщо ви бачите, що котельня північного промузла не спроможна виконувати свої відповідні надання відповідних послуг, ви повинні відповідно відпрацювати питання, які би могли зробити якусь альтернативу. До речі, у нас є відповідна робоча група по департаменту складена, і сьогодні ми відпрацюємо відповідні питання. У нас там термін є до 25 числа, і до 25 числа керівництво обласної державної адміністрації ми готові надати разом в допомогу міської ради, ні в якому разі там ні яких там питань, а в допомогу міській раді ми готові надати надати пропозиції що стосується забезпечення майже 40% наших мешканців теплом. Найближчим часом ми запросимо і міську владу до цього, і департамент, ми відпрацюємо, ваші пропозиції послухаємо. На сьогодні, на протязі 2 місяців, жодної пропозиції від міської ради до нас не надійшло. Тому ми працюємо окремо в цьому напрямку і до 25 числа надамо голові обласної державної адміністрації пропозиції
узагальнені пропозиції щодо вирішення даного питання. Тому вихідних даних необхідно на сьогодні міської ради пропрацювати питання щодо заміщення або пошук альтернативних джерел замість північного котельного, північного промисла. Це дуже нагальна проблема. І коли, пам'ятаєте, ми попереджали, що будуть такі проблеми ще в травні 2018 року, то на теперішній час можна констатувати, що ми вже зараз попереджаємо, що такі проблеми будуть уже у лютому 2019 року, що проблеми будуть на наступний опалювальний сезон. І ви повинні до цього бути готові. Комунальні заклади обласної ради, говорить перший заступник очільника Сумщини, будуть переводити на автономне опалення за принципом обласної дитячої лікарні. Багато було скептиків щодо того проєкту, який втілений вже обласною радою. Сьогодні можна відчути вже різницю стосовно автономізації дитячої лікарні. Стосовно того, що хто б там що не говорив, що знайшли чим хизуватися там в 21-му сторіччі, що нарешті там гаряча вода з'явилася, ну чомусь багато років до цього не було вирішено це питання. Знову ж таки, завдяки тому, що автономізували заклад, є там стабільне тепло, є сьогодні стабільне постачання гарячої води. І надалі є пропозиції від обласної державної адміністрації щодо переведення обласних закладів на автономні джерела опалювання. Тим більше, що якщо сьогодні місто Суми не погодиться віддати ті мережі, які є, ну будемо вимушені тоді будувати самостійно, окремо. І це буде в будь-якому разі, навіть якщо це потребує додаткових коштів, це безпека перед усім. Безпека того, що таких ситуацій, які були, на жаль, на початку цього опалювального сезону, не буде повторно, тому що заклади будуть автономні. Робочою групою при департаменті житлово-комунального господарства, енергозбереження та паливно-енергетичного комплексу Сумської обласної державної адміністрації, що створена за протокольним дорученням 18.01.2019 року, вже попередньо обговорено декілька варіантів будівництва альтернативних джерел по тій же вулиці Ковпака, та резервування подачі теплової енергії між котельною північного промвузла, яка, знову ж таки, нагадаю, є власністю СНВО, та Сумської ТЕЦ, власність територіальної, до речі, громади міста, яку орендує сьогодні Суму теплоенергії. Щодо схеми теплопостачання Сум, керівництво області вчергове звертається до міської влади із рекомендацією надати всі необхідні дані для розробки документу.